В Улан-Удэ вітер заніс надувний батут із дітьми. Постраждали 5 малюків, 3 з них потрапили до реанімації. Дітям було до 6 років. Трагедія сталася через погане кріплення конструкції. Батут мав лише 2 опори. Потужний порив вітру зірвав його з тросів та виніс на проїжджу частину. Відповідальні за роботу атракціону втекли, проти них порушили кримінальну справу за надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки.